Нічний клуб ціною в 26 мільйонів доларів. Саме стільки взяв у кредит у Державного банку «Родовід» теперішній голова Федерації футболу Андрій Павелко. Чому чиновник не повернув ці кошти і на що їх витратив? Про це у матеріалі. Він – народний депутат, голова бюджетного комітету парламенту та президент Федерації футболу України. Але ще борець із корупцією. Я нікого не буду прикривати. Нікого, нігде. Нарушать закон – сяду в тюрму. А починав підприємцем. Успішний чоловік, він не винуватий того, що він депутат. Для розвитку бізнесу майбутній депутат у 2006 році взяв кредит у Державному банку більше, ніж 20 мільйонів доларів. С 2006 по 2010 год Андрей Павелко вместе со своей женой тогдашней взял кредита в Родовид банке на общую сумму 21 миллион. При заработке тогдашнем несколько десятков тысяч гривен для того, чтобы построить клуб «Опера». Фізичні особи берут кредитные кошти юридично на споживчі потреби. Фактично ж для купівлі будівель, які потім були реконструйовані в концертно-розважальний комплекс, культурно-розважальний комплекс «Опера». За півроку 2008-го подружжя заробило лише 90 тисяч гривень, тож погасити кредит самостійно Павелки не могли. Віддали у заставу будівлю, в якій планували зробити нічний клуб. Через два роки Павелко продав свій бізнес підприємству «Industrial Building Company». Для того, щоб уникнути зобов'язань за договором кредитним, фізичні особи продають юридичній особі, культурно-розважальний комплекс «Опера». Все це відбувається в один день. При цьому юридична особа для купівлі даного об'єкту бере кредитні кошти в тому ж самому банку. Для купівлі клубу компанія «Industrial Building Company» позичила у банку «Родовід» 26 мільйонів доларів. Податок з продажу нерухомості майже в 11 мільйонів гривень Павелко не сплатив. Щоб уникнути відповідальності, нотаріус звернувся до суду з вимогою анулювати договір про продаж закладу. Сделка, которую аннулировали в 2012 году между Андреем Павелко и компанией ИБК, это компания, которая не протестовала против аннуляции собственной сделки, в общем-то является в связи с Андреем Павелко. Далі більше. Згідно з рішенням суду, Павелко повинен був повернути кошти підприємству «Industrial Building Company». А воно, зі свого боку, мало повернути позичені гроші банку «Родовід». Однак голова бюджетного комітету розрахуватись не поспішав. А компанія, яка володіла клубом у Дніпрі, неочікувано збанкрутіла. 26 мільйонів, які брала вже в свою чергу компанія ІБК з уставним капіталом 40 тисяч гривень, Андрій Павелко не возвратив компанії. Відповідно, імеється факт присвоєння цих грошей. Така юридична особа ініціювала процедуру банкрутства, була визнана банкрутом, внаслідок чого всі активи, в даному випадку тільки культурно-розважальний комплекс «Опера», були реалізовані на аукціоні. Будівлю клубу з банкрутілій компанії пустили з молотка всього за 1 мільйон доларів. Було здійснено купівлю-продаж за 25, умовно кажучи, а продано за мільйон. Фізичні особи купили за 25, а банк вже реалізував як майно банкрута за мільйон. Тобто збитки банку складають приблизно десь 24-25 мільйонів доларів. Новим власником закладу стала фіктивна компанія «Укрсаб». Її засновник – кіпрський офшор. Кінцевого власника встановити не вдалося. Однак комунальні рахунки за нічний клуб сплачував Павелко особисто. Оренда землі та торгова марка «Опера» до 2017 року також належали голові бюджетного комітету, депутату та голові ФФУ Андрію Павелко. Це також може свідчити про фіктивність взагалі договорів купівлі-продажу. Оці всі докази, саме рахунки, свідчать про те, що фізична особа і надалі керувала культурно-розважальним комплексом «Опера». Де-факто він являвся собственником, як показують документи, до 2017 року, до 2017 року. Хоча формально він не являється його собственником з 2010 року. Порушує правила гри президент ФФУ постійно. У НАЗК і досі триває перевірка декларацій Павелка. В агентстві виявили 11 порушень. Активісти неодноразово вимагали пришвидшити ревізію декларацій. Не згадує Павелко і про 26 мільйонів доларів кредиту, які не повернув Державному банку. Фактами незаконного збагачення голови бюджетного комітету парламенту вже зацікавилися в НАБУ. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».